Тернополі влаштували автопробіг ЗСУ в першу чергу. Люди вимагають, аби з бюджету громади виділяли більше грошей на забезпечення армії, розповіла учасниця акції і дружина військового Ольга Караванська. Я підтримувала і буду підтримувати до тих пір, доки наша мерія не візьметься за роботу нормально в напрямку забезпечення військових максимально, наскільки це можливо. Тернополяни проїхали трьома мікрорайонами міста. Кінцева зупинка – міська рада. Серед учасників акції – волонтерка Раїса Коляда. Ми – демократична країна, яка обирала цю владу, і відповідно хочемо контролювати цю владу. І хочемо, щоб вона розставила правильні пріоритети. А правильні пріоритети на даний момент – це є ЗСУ і потреби ЗСУ, тобто дрони, техніка, антидронові рушниці. Організаторка акції Ольга Тимошенко каже, тернополяни також вимагають від міського голови Сергія Надала звіту про витрати з бюджету. Ми вимагали присутності мера, так як в нашої громади є запитання по його звітності. Також ми хочемо можливості доступу до сесії міської ради, на якій будуть голосувати, на якій спочатку будуть обговорювати проект бюджету на 2024 рік, потім його голосувати, тому що ми вимагаємо не менше 20% загальних витрат міста спрямувати на допомогу Збройним силам. До нашої першої акції, до 13 вересня цього року було виділено тільки 55 мільйонів, тобто неспіврозмірно маленька сума. Завдяки акціям ЗСУ в першу чергу вже виділено орієнтовно додатково 100 мільйонів гривень. До пікетувальників Сергій Надал не вийшов. Із мітингувальниками поспілкувалися секретар міської ради Ігор Гірчак та речниця міської ради Мар'яна Зварич. Тернопільська міська рада діє в межах чинного законодавства, і ми можемо купляти необхідне обладнання, техніку, перераховувати кошти військовим частинам виключно на підставі їхніх звернень, що ми і робимо. А загалом цього року на потреби наших захисників, їхніх сімей виділено з міського бюджету передбачено понад 184 мільйони гривень. Це дев'ята акція ЗСУ в першу чергу, розповіла Ольга Тимошенко. За її словами, тернополяни будуть збиратися і надалі. За правопорядком під час акції стежили поліцейські, правопорушень не виявили. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.